коли ти говориш мовою ворога, то ти, мабуть, і живеш його думками, в тебе його філософія. Тому на сьогоднішній день ми повинні бути націлені на те, щоб плекати, розвивати свою рідну українську мову. У Лозуватській громаді Криворізького району відкрили мовний клуб, де вивчатимуть українську мову. Першу лекцію відвідали близько 20 охочих. Серед них – пані Лідія. Жінка говорить, завжди розмовляла українською. Новачкам радить почати перехід на українську зі зміни мови інтерфейсу на телефоні. Я працювала, продавала молоко від Криворізького молокозаводу. Так ось на той момент до мене за молоком ходили тільки тому, що я розмовляла українською мовою. Є такі ресурси, де тести на українську мову. От це мені подобається, і я це для нашого населення поширюю. Так що це мені цікаво, я, мабуть, буду ходити. Анастасія – переселенка з Рубіжного Луганської області. До Криворізького району приїхала в квітні. Через місяць, говорить, вже знайшла тут роботу. Тепер працює в бібліотеці і допомагатиме охочим вивчати українську мову. Є така думка, що схід України дуже проросійський, що в нас там не знають українську мову, не спілкуються, не розмовляють, але це неправда. Дуже багато, особливо молоді, переходили на українську мову і вільно спілкувалися, і це було модно і престижно. Думаю, що дуже важливо переходити нам всім, хоч поступово, але переходити на українську мову. І я думаю, що всі ми обов'язково до цього прийдемо, тому що ми зрозуміли, що мова – це не просто так. І мова – це дійсно зброя. Заняття двічі на місяць проводитимуть в бібліотеках Лозуватської громади. За словами заступниці голови ОТГ Зої Загородніх, вже близько 500 охочих записались до мовних клубів. Проводять уроки вчителі української мови, історії України та бібліотекарі. Це інтегрований клуб, тому що одночасно це будуть і вивчення, поглиблене вивчення історії України, це і вивчення поглиблене мови більш ширшого плану, ніж на сьогоднішній день володіють наші мешканці. А також і тема народознавства також є актуальною. Внутрішньопереміщені особи також їм цікаво, тому що багато є людей, тимчасових переселенців, які взагалі не володіють українською мовою. За словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситнича, Лозуватська ОТГ прийняла найбільшу кількість переселенців – близько 1500 осіб. На сьогоднішній день 7200 внутрішньопереміщених осіб, із них 2000 дітей, які перебувають на всій території Криворізького району і проживають вони в різних будинках, де з родичами, де в наданих громадами. І наразі вони всім забезпечені і повністю відчувають себе майже як вдома. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.